15 депутатів сесію, 17-ту сесію 8-го скликання вважати відкритою. Земельної ділянки на території Бобузької селищної територіальної громади Голованівського району Кіровоградської області. Про встановлення ставок та пільг і сплати земельного податку на території Бобузької селищної територіальної громади. Про встановлення ставок єдиного податку на території Бобузької селищної ради Голованівського району Кіровоградської області. Про встановлення ставок транспортного податку на території Бобузької селищної ради Голованівського району Кіровоградської області. Про внесення до рішення сесії селищної ради від 24 грудня 2020 року номер 62 структури та чисельності апарату Бобузької селищної ради та її виконавчих органів з 15 лютого 2021 року зі змінами. Шановні депутати, прошу внести до порядку денного звернення до депутата Верховної Ради та затвердження протоколу про результати електронного аукціону. То за те, щоб внести два питання в порядок денний. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Тепер дуже дякую. Тепер поясню коротко про звернення до депутата Верховної Ради від нашого округу. До нас звернулася Асоціація міст України з проханням до всіх громад написати такі клопотання на кожного депутата свого округу для того, щоб відмінити законопроект 5600, який гласить про відміну акцизного податку в громадах, тобто його завертають в державу. Чим грозиться для нашої громади? Це в нас забирають з бюджету 625 тисяч в рік. Тому це не є нормальним процесом децентралізації, коли в нас йдуть кошти з громади, тому таке звернення нам треба підписати і відправити. Це буде вся держава звертатися до Верховної Ради. Що вийде, будемо бачити в майбутньому. А це ж горілогодичний і пальне. Тобто, якщо брати статистику з прошлого року, то розрахунок 625 тисяч гривень в рік. Немала сума, ми шукаємо гроші, а у нас ще й держава їх відбирає. Тобто, почнемо з першого питання про внесення змін до рішення сесії селищної ради від 24 грудня 2020 року номер 55 про бюджет Бобузької селищної територіальної громади на 2021 рік, інформує. Дозвольте зауваження. Я хочу запропонувати, щоб ми нарешті відмовилися від такої неконструктивної практики, щоб депутати отримували проекти рішень напередодні сесії. Ну, дивіться, ну це правильне зауваження, бо у нас земельний податок, ми його тільки вчора встигли всіх об'їздити, всі ось знають депутати, які були присутні, і чотири питання внепланової сесії, ви ж читали, що це внепланова сесія. Та, на майбутнє ми працюємо з цим, щоб ви були попереджені, як положено по закону за 10 днів. Тому що і це мені також не подобається, але якщо ми сьогодні це рішення не винесемо, ми завтра просто не приймемо це рішення. Ну а як я можу піднімати руку чи не піднімати, приймати рішення, як я, ну особисто я не готовий, я не під... Ну, совісті в угоду. Совісті. Проєкти рішення. Так рандомно виходить. Роздавки податку, всі чотири висять на сайті, оприлюднені на сайті з 26 травня. В розділі «Регуляторна політика» було повідомлення про те, що дані проєкти рішень на обговорення. Ну це вам відомо. Ні, сайт. Ми на сайт виставляємо це все. Ну, навіть якщо навіть на сайті воно там виставлено, то це треба туди
там подивитися, а треба поспілкуватися із населенням, з виборцями. Я, звісно, вибачаюсь, але созданий чат Вайбер – це для полегшення роботи. Просто вашої, щоб для того, хтось за кордоном, хтось має змоги. Да. Того цей проєкт рішення ми висвітили зараз Вайбер, для того, щоб ви просто ознайомилися. На самом деле, з 26 травня він висить на сайті. Так що ваше зауваження слушне, я розумію, що це недоліки мої. На будущее, сподіваюся, що в майбутньому я теж на виправиться ситуація. Так, да, я теж на це сподіваюся. Але ми робимо трохи в турборежимі, стараємося, а от іменно це найважливіше на даний час. Так що прошу інформувати. Доброго дня, шановні присутні. Вашій увазі представляється проєкт рішення про внесення змін до рішення сесії селищної ради від 24 грудня 2020 року, номер 55, про бюджет Побузької селищної територіальної громади на 21 рік. Керуючись статтями 23, 78, 93 Бюджетного кодексу України, статтею 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, внесення змін до рішення сесії від 24 грудня номер 35, внести зміни до рішення сесії від 24 грудня до видаткової частини Побузького селищного бюджету за рахунок перерозподілу видатків і внести зміни до додатку номер 3. Там треба срочно додати гроші на інсулін 43 тисячі. Я їх взяла з фінвідділу, дам людям, а тоді будемо щось вже робити, бо критична ситуація, треба дати ці гроші. Тобто перекинув? Перекинув, так. Да. А вже ось у липні, як буде уточнення, поставлю на місце на фінвідділ. А це сьогодні таке рішення, і сьогодні казначейство чекає нашої довідки, бо 30-го числа вони хоча не приймають цю довідок, але ми з ними домовились, попросилися і прошу прийняти таке рішення. Кожні запитання. Шановні депутати, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дуже дякую, рішення прийнято. Про встановлення ставок та пільг сплати податку на нерухоме майно відмінне до від земельної ділянки на території Побузької селищної територіальної громади Голенського району Кіровоградської області. Інформує Ремакон Олена Володимирівна. Доброго дня. У вашій увазі пропонується проект рішення про встановлення ставок та пільг зі сплати податку на нерухоме майно відмінне від земельної ділянки. Керуючись пунктом 24 частини 1 статті 26 Закону України про місцеве самоврядування, відповідно до статей 7, 10, 12, 265, 266, 267 Податкового кодексу, постанови Кабінету міністрів про затвердження форм типових рішень з метою проведення відповідність до норм Податкового кодексу України та забезпечення планових надходжень до бюджету Побузької селищної територіальної громади, встановити на території Побузької селищної територіальної громади Голованівського району Кіровоградської області податок на майно, а саме податок на нерухоме майно відмінне від земельної ділянки. Елементи податку на нерухоме майно згідно з додатком 1 до цього рішення. Ставки податку згідно з додатком 2. Пільги для фізичних та юридичних осіб згідно додатку 3. Визнати такими, що втратили чинність рішення органів місцевого самоврядування згідно з додатком 4. Оприлюднити дане рішення відповідно до вимог законодавства. Рішення набирає чинності з 1 січня 2022 року. По ставкам. Оголошувати всі ставки? Так, оголошувати всі ставки. Рішення було зрозуміло, бо ми всі перечитали, всі. Значить, ставки податку на нерухоме майно відмінне від земельної ділянки. Будинки одноквартирні масової забудови для юридичних осіб 1,5%, для фізичних осіб 0,2%. Котеджі та будинки одноквартирні підвищеної комфортності юридичні особи 1,5%, фізичні 0,2%. Будинки садибного типу юридичні особи 0,2%, фізичні 0,2%. Будинки дачні та садові для юридичних 0,2%, для фізичних 0,2%. Будинки з двома квартирами масової забудови, юридичні особи 1,5, фізичні 0,2. Котеджі та будинки двоквартирні підвищеної комфортності, юридичні особи 1,5, фізичні 0,2. Будинки з трьома та більше квартирами, багатоквартирні масової забудови,
юридичні особи 1,5, фізичні 0,2. Будинки, багатоквартирні, підвищення комфортності індивідуальні. Юридичні особи 1,5, фізичні 0,2. Будинки житлові готельного типу. Юридичні особи 1%, фізичні особи 1%. Гуртожитки, згідно законодавства, звільнені, ставка 0. Будівлі готельні. Готелі, юридичні особи 1, фізичні 1. Мотелі 1-1, кемпінги 1-1, пансіонати 1-1, ресторани та бари 1-1. Інші будівлі для тимчасового проживання, у нас таких немає прочерки. Будівлі офісні, будівлі органів державного та місцевого управління, звільнені, ставка 0. Будівлі фінансового обслуговування, юридичні особи 1, фізичні 1. Адміністративно-побутові будівлі промислових підприємств 1-1. Будівлі для конторських та адміністративних цілей інші 1-1. Торгові центри, універмаги, магазини, юридичні особи 0,5, фізичні 0,5. Криті ринки, павільйони та зали для ярмарків 0,5-0,5. Станції технічного обслуговування автомобілів 0,5-0,5. Їдальні, кафе, закусочні тощо 0,5-0,5. Бази та склади підприємств торгівлі громадського харчування 0,5-0,5. Будівлі підприємств побутового обслуговування 0,5-0,5. Будівлі торгівельні інші 0,5-0,5. Автовокзали та інші будівлі автомобільного транспорту 0,3 для юридичних осіб, для фізичних 0,5. Вокзали та інші будівлі залізничного транспорту юридичні 0,3, фізичні 0,5. Будівлі центрів радіо та телевізійного мовлення, телефонних станцій, телекомунікацій, центрів тощо 0,3-0,3. Будівлі транспорту та засобів зв'язку 0,3-0,3. Гаражі 0,3, юридичні 0,3, фізичні. Будівлі промисловості. Будівлі підприємств машинобудування та металообробної промисловості 0,3-0,3. Будівлі підприємств чорної металургії 0,5-0,3. Підприємств хімічної та нафтохімічної промисловості 0,3-0,3. Будівлі підприємств легкої промисловості 0,3-0,3. Будівлі підприємств харчової промисловості 0,3-0,3. Будівлі підприємств медичної та мікробіологічної промисловості 0,3-0,3. Будівлі підприємств лісової, деревообробної та целюлозно-переробної паперової, промисловості 0,3-0,3. Будівлі підприємств будівельної індустрії, будівельних матеріалів та виробів скляної та фарфорово-фаянсової промисловості 0,3-0,3. Будівлі інших промислових виробництв, включаючи поліграфічне 0,3-0,3. Резервуари, силоси та склади. Резервуари для нафти, нафтопродуктів та газу 0,5-0,5. Резервуари та ємності інші 0,5-0,5. Силоси для зерна 0,5-0,5. Силоси для цементу та інших сипучих матеріалів 0,5-0,5. Склади спеціальні товарні 0,5-0,5. Холодильники 0,5-0,5. Складські майданчики 0,5-0,5. Склади універсальні 0,5-0,5. Склади та сховища інші 1-1. Музеї, бібліотеки звільнені, ставка 0. Будівлі навчально-дослідних та дослідних закладів звільнені 0. Будівлі лікарень та оздоровчих закладів, ставка 0. Так, зали гімнастичні, баскетбольні, волейбольні, тенісні тощо 0,3-0,3. Тири 0,5-0,3. Зали спортивні 0,5-0,3. Церкви, собори, костюли, мечеті, синагоги, звільнені згідно законодавства, ставка 0. Похоронні бюро та ритуальні зали 0,5-0,5. Цвинтарі, крематорії 0. Пам'ятки історичні та такі, що охороняються державою 0. Інші будівлі не класифіковані раніше. Це казарми Збройних сил, будівлі поліцейських пожежних служб, будівлі виправних закладів в'язниць. Ну, вони звільнені згідно законодавства, ставки 0. Будівлі лазерів та пралень 0,5-0,3. Будівлі з облаштування населених пунктів 0,5-0,3. Магістральні лінії електромережі, кабельні, ЛЕП високої напруги 1-1. Магістральні лінії електромережі повітряні, ЛЕП високої напруги 1-1. Додатком 2 до даного рішення є перелік фізичних та юридичних осіб, яким надано пільгу
зі сплати податку на нерухоме майно. Сюди відносяться будівлі житлові, що перебувають у власності фізичної особи, база оподаткування об'єкта, об'єктів житлової нерухомості, в тому числі їх часток, зменшується для квартир, незалежно від кількості на 60 квадратних метрів, для житлового будинку 120 квадратних метрів, для різних типів об'єктів житлової нерухомості, в тому числі їх часток, 180 квадратних метрів. Таке зменшення надається один раз за кожен базовий податковий рік. Перелік рішень органів місцевого самоврядування, які втратили чинність, це рішення Побузької селищної ради від 26 червня 2020 року номер 476, Капітанської сільської ради від 30 червня 2020 року номер 290-33-2020, Липовеньківська сільська рада від 11 червня 2020 року номер 276, Люшневацька сільська рада від 9 червня 2020 року номер 128, Пушківська сільська рада від 25 червня 2020 року номер 376, Сукоташлицької сільської ради від 26 червня 2020 року номер 397, а також рішення від 21.06.2019 року номер 214. Питання. А там цвітна промишленість не указана. Чорна вода. Там кольорова була. Кольорова. Це чорна. А чому в проєкті рішень ресторани були 0,5, а стала єдиниця? І що вчора було 0,5. Ресторани? Да, 0,5. А стало єдиниця, замінили. Більше стало? Так, більше. Ну, досить, яким здати, так, що ні. Ресторани бачили, що ми направлялися на регуляторну службу один. Ресторани можна всі три робити. Ресторан? А, уровень? Ресторан. Вчора був в одному закладі знаковий футбольний матч. 5 чоловік. П'ять чоловік, так. Оксана Анатоліївна теж присутня була. Я очікував, що там буде багато людей. І, ну, останній за ту команду вболівали. Тобто прибутку підприємство те невелике має. А зараз ми їм ще підвищимо. Це ви саме говорите за People Cafe? За People Cafe, так. People Cafe рахується як приміщення саме, рахується як магазин. Тобто у них яка ставка? У них ставка 0,5% для юридичних осіб. А було? Було в минулому році, також 0,5%, в попередньому році. Тобто в цьому році не підвищується? Ні. А чому ми не підвищуємо нікому? Ресторан підняли, було 0,5. У нас було звернення всі посити під одну кусу, то всі йдемо посити під одну кусу, а то податок на землю. Ні, податок на землю хочемо підняти, а тут ми не піднімаємо. Теж неправильно. А ви можете вказати ставку? Кому давайте піднімемо? Знізьмо по землі, воно буде на одному уровні. А я вам можу сказати 0,3. Ні, ну давайте ми, якщо піднімемо всі зробимо, то давайте тут всі. На 1% хоч всі. А хто може вообще сказати 1% сколько з квадратного метра? Ну що не піднімемо? Воно залежить від мінімальної заробітної плати. Ну от на сьогодні скільки? Тут люди сидять, вони не знають, вони не розуміють. На даний момент 70 рублів. Ви цікавитесь от саме за приміщення там, де знаходиться People Cafe. Мене моє інтересує. Ну, ви помощники депутата, ви дуже думаєте тільки за своє. Це конфлікт інтересів. Площа даного приміщення 200 чимось там квадратів. Я не пам'ятаю точно. Там укладається і People Cafe, це воно разом із Південним Бугом. Там сьогодні магазин встиг сьогодні поспілкуватися з приємницею, і вона повідомила мені, що укладається податком і загальне майно. Чи неможливо такий варіант, щоб
оподатковувалася та частина, яка, ну, яка дає прибуток, не той баласт, який... Ці питання до законодавства, зміни в податковий кодекс... Значить, спілкувалися ось підприємці? Я спілкувалися присутня і на комісії, і на уйомі. Не одноразово. Не одноразово. А я не согласен з усім. З чим? З відставку. Збільшити. На 1,5% на максимальну ставку. Нам всі мені мати. Так, земельний податок. Ну, давай на чесну ігру грати. Давай на чесну ігру грати. Всім земель одноосібникам на всю катушку. Всім цим на всю катушку. А як виживати? То одні хороші, одні погані. Зараз громадянка Бонусова за своє приміщення сплачує в рік. Вона повинна сплатити 26 тисяч в рік. При ставці 0,5%. Помощник так говорить, не хоче відплатити. Ні, поясніть, це дуже йде прив'язка. Прив'язка йде від площі і від мінімальної заробітної плати. Ну, а в чому справа, що помічник? Ну, не хочу так. Я не відповідаю, що там. Я там пропозицію, які подати багато. Ви роз'явили, що це розв'язується. Ми вже на комісії орієнтувалися на один місць. Ви таке місце. Ні, ну я пропозицію кафе, а ставить на 0,5. Вона просила 0,3. А я пропозицію зменшити на 0,3. По іншим населеним там платять одиницю, так? Ми ж не можемо один так, а другий так, наскільки я помню. Вони так було. Вирішили. Ми по громадськи повинні прийняти одне рішення. Ми по всіх приймаємо 0,5? Це саме по цій категорії. По цій категорії, так. Хто відноситься до певної категорії, для всіх відповідно відсоток, який ми приймаємо. Ну не зменшується з прошлого року, нікому? Ні, залишається. 26 бутилок, так і буде. Ні, вона... В минулому році, в зв'язку з тим, що була менша мінімальна заробітна плата, вона сплачувала 22 тисячі. Вона збільшилася мінімальна зарплата, а це збільшилася на ставку 0,3. На саме мінімальну. На 12 тисяч чи на 4. Це мінімум. Ось треба ще враховувати той стан після ковідних до цих... Пандемія. Володимир, я, звісно, вибачаюсь. Давайте враховувати той стан, якби там здання відповідало зданню хоча б піпел-кафе, щоб туди любо зайти. Тоді, можливо, була якась розмова за стабілізацію якихось ставок. А коли заходиш, трава не обкосена, є сіній косяк їхній, то яка, які можуть бути зменшення податку даному підприємцю? Апельсин має там говорити. Не знаю, я давно там не був. А плохо. Нічого не потеряли, нічого не потеряли. У мене ще таке питання. Ці всі питання, податки і тому подібне відносяться до комісії з регуляторних актів. Комісія вже зараз не вважала. Регуляторні акти, все відправлено на регуляторну. Справа в тому, що не піднялося, справа в тому, що залишилося. Люди просять зменшити. Де ще менше? Ні, ну, звісно, людям хочеться, щоб зменшити, це в Вищій Раді хочеться, щоб підняти, тому що це поповнення бюджету і звідти всього остальне. Це зрозуміло. Таке питання, щоб було простіше, понятно, оці податки на жилье, там, квартири, дома, вони підняли чи ні? Писати до простих людей, людей не підприємців. Ні, ні, ні. Оце буде простіше, зрозуміліше, бо 0,5, 50 на 60, тільки розуміли. Квартири, можуть бути, не перевищують. Ні, ну, правильно. 60 квадратних метрів, а житло так і залишилося на місці. Так і люди просили, просто так і остаються. Дякую, розумію. Тобто все, що буде збільшене від 60, оте громадяни платять. Ну, припустимо, площа квартири 62 квадратних метри. За 2 квадратних метри громадянин повинен заплатити податок. Так, як і було раніше, не піднялося. Ні, нічого не зробили. Ну, що стосовно, не втрачає. А що стосується гаражі? Гаражі 0,3 як були, так і є. Як було. Так само. Підніметься тільки в зв'язку з мінімальним підняттям для рахунку. Це в грудні. Тобто це нормально. Це нормально, я не бачу. Ще які питання формують, шановні депутати. Шановні депутати, прошу голосувати за проєкт рішення. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дуже дякую. Рішення.
встановлення ставок та пільг зі сплати земельного податку на території Кубуської селищної територіальної громади, інформує Рябоконь Олена Володимирівна. Я вас попрошу, щоб з цими цими зараз те, що вчора було засідання в сухому шляху, так, з людьми обговорення, ну, пропонувати будемо ту ставку, що комісія виносила, пропонувати будемо то, що ми вчора перерахували, ну, треба знайти консенсус з людьми і бачити наші плюси і мінуси. Не повинно бути так, що одним не задерли, другим убрали. Але треба розуміти, що ми, щоб не втрачали апетит. Так, в вашій увазі пропонується проект рішення про встановлення ставок та пільг зі сплати земельного податку на території Побузької селищної ради. Доручість пунктом 24 частини 1 статті 26 Закону України про місцеве самоврядування відповідно до статей 7, 10, 12, 14, 265, 269, 289 Податкового кодексу України з метою приведення у відповідність до норм Податкового кодексу України та забезпечення планових надходжень до бюджету Побузької селищної територіальної громади пропонується встановити на території Побузької селищної ради Голованівського району Кіровоградської області ставки земельного податку згідно з додатком 1, пільги для фізичних та юридичних осіб зі сплати земельного податку згідно додатку 2, визнати такими, що втратили чинність рішення органів місцевого самоврядування згідно з додатком 3, оприлюднити дане рішення відповідно до вимог законодавства, рішення набирає чинності з 1 січня 2022 року. Тепер по ставкам. Землю сільськогосподарського призначення. Для ведення товарного сільськогосподарського виробництва комісія рекомендувала ставити для юридичних осіб і для фізичних осіб за земельні ділянки нормативно-грошову оцінку, яких проведено незалежно від місця розташування. По 1% за земельні ділянки, які перебувають в постійному користуванні суб'єктів господарювання, 12%. І за земельні ділянки, нормативно-грошову оцінку яких не проведено, 5%. Але в зв'язку з тим, що вчора відбулося засідання Сухому та Швику із одноосібниками, вони зверталися стосовно зменшення. Тобто для фізичних осіб на ставку 0,7%. Дивіться, в нас виходить, якщо ми на ставку 0,6% піднімемо, ну, піднімемо 0,3 зараз, ми піднімаємо. Ні, а вони просто, я вибачаюсь, 0,5. А ми вже розрахунок зробили. Дивіться, зробили розрахунок вчора. Я ж казав, що тому не йде, поки розрахунку не зробили. На 0,5 ми виходимо в мінус. Ми регулюємо всіх, ми виходимо в мінус. На ставку 0,6. Заробіток в рік, ми земельно будемо мати 10 500. Тобто, ну це взагалі нічого при піднятті мінімальної зарплати. Ставка 0,7, 61, 745. Це теж нічого, але змога буде переглянути, і змога буде підготувати людей і спілкуватися з ними. В цьому році вони сплачують ще по 0,3. Ви всі прекрасно це знаєте, да? Що нічого для них не помінялося. Йдемо на зустріч в зв'язку не тільки з цим, що громадяни хочуть, тому що більшість одноосібників Сухого Шляка, це приєднання другий район. Не беремо це до уваги, якщо навіть беремо до уваги те, що на підписі президента законопроект, який зовсім критично, ну, для одноосібника підніме ставки на сплату земельного податку. Враховуючи цей факт, ми готові спробувати підняти ставку. Урівняти ставку до 0,7, але це 3 населених пункти зменшується на 0,3%, тобто буде 0,7 була одиниця, це Капітанка, Пушкова, Липовеньке, і піднімається Люшнівата, Швита, Швита. Можна я ще скажу? Я хотіла просто звернутися до депутатів. Справа в тому, що у нас тут депутати, звичайно, із різних, ну як, з різних регіонів, побуджать трошки, як міське населення, десь вони вважають село, ну не рівня Побузькому. Взагалі у селі ситуація інша, чим, звісно, тут. Тому що у людей роботи немає. Зокрема, я говорю за Сухий та Шлів. Ну,
так, так склалося, що взагалі я не буду в історію заходити, але справа в тому, що люди залишилися без роботи. І оці земельні паї одноосібні, все, що в них залишилося. Земля, якби було, була робота, люди здавали ту землю в оренду, не було б цих проблем. А самі йшли на роботу. Ну, у людей немає такої змоги, тому вони вимушені були, коли закінчувалися договори оренди із цими з орендарями, забрати ці земельні частки і обробляти самостійно. Повірте, хто обробляти не так легко. Звичайно, зі сторони ми завжди вважаємо, рахуємо гроші, легко рахуємо. Ну, коли ми починаємо працювати біля тої земельної ділянки, коли ми вкладаємо кошти, невідомо які, і фізичних зусиль, і моральних, і все, тому що все це не так легко. Тому люди платили. Та ставка, яку платили люди, все-таки вона була помірна. Ми це розуміємо, що це мала ставка, але і розуміли, що коли ми об'єднаємося, то ставка, звичайно, ця не залишиться, а вона буде піднята. Але все-таки прохання людей і звернення таке, не ріжте все зразу. Ми зразу різали, закривали, скорочували, потім ми ріжемо, піднімаємо ставки зразу по максимальну. Ну, а що далі? Все-таки люди голосували, люди давали згоду, коли агітували, коли люди йшли у громаду, все-таки в нас вибір був, ясно, що не змінилося, нічого від того не змінилося, але все-таки надіялися. Тому, будь ласка, я хочу звернутися до депутатів, що вони все-таки прислухалися до людей, і ніхто не говорить на тому залишатися, збільшити, не по максимальному, давайте хоч в два рази трошки, на 0,7. І ще я хочу сказати таку ремарку, тільки що попереднє рішення, коли ми приймали рішення по ставках, зокрема по підприємцям, то давайте вже, якщо будемо солідарні, якщо максимум, то всі максимум. Хотіла ще, щоб і це врахували, і цей момент. Але підприємцям ми все-таки даємо якусь скидку, на що, чому одноосібникам може бути по максимальному. Ось таке, що я хотіла сказати. Я просто звернутися, все-таки депутатів, все-таки звертаюся, подумати, і бути все-таки якісь, щоб ми знайшли спільну мову. Взагалі у кожній справі все-таки можна знаходити якийсь компроміс, і можна знаходити якийсь вихід, а не різати, ось так обрубали і все з кінцями. А як люди? Тому що у нас різного депутати, різного матеріального стану. Вчора у нас була просто дискусія із депутатом Кубанійцем. Ну, це не так важливо. Все-таки не будемо завишати і міряти по підприємцях і людей, які мають більший достаток матеріальний. А все-таки ще повернемося до людей, просто до людей, які є, не живуть, а люди просто виживають. Тому, будь ласка, давайте підемо їм на зустріч. Оце в мене таке прохання. Дякую. Можна я зупинити? Я вчора був на сходці, в них, ви зрозумієте, яка там ситуація. Там багато людей, з яких ти вийшов цей перший рік, стали одноосібними. Правильно? І одноосібника, ми можемо за мету взяти цей пай, обробляти, вижити. Ви розумієте? Так що давайте ми підійдемо правильно і розумно. У нас буде ще та продушена, тобто ще тих 3% запасу. Не робити так сильно тим людям, там вже їх багато. І зараз, дивіться, яка може бути ситуація. Ви депутати, може, з тим не сталкувалися, я вам підскажу. Якщо зараз цей фермер саме більше на сьогоднішній день, одноосібник, 100% приносить податок у селищну раду, так? 100%. Зараз, якщо ми їм піднімемо на 1%, от, наприклад, що я зробив би, і вони так зроблять, вони оформлять за фермера і будуть платити 100%. Впадувши складу волі. Це ви це візьміть до уваги. Тому що є одноосібник, який має свій пай, жінки, дитини, там, да? А як є лідери одноосібні, закон це їм дозволяє, що таке лідери. Може бути 10 паїв, всі родичі зібрати. Він не платить оренду, а просто чиститься, як одноосібник. Він зараз же
піднімемо цю ставку 9%, і він зараз оферту оформиться, юридично не стане оформлена фермерським господарством, фінального податку буде платити 0, а фіксований нам власну піде. Так що, будь ласка, шановні колеги, візьміть це до уваги. Це Можна я слово скажу? Сергій Сергійович, у нас, ви ж знаєте, не брати ніякі дискусії, не було б зовсім це питання підняти, якби попередні 4 комісії, всі сиділи сухі, що старшли, не побоюся слово, відбивався, доказував, що нельзя так круто бити. Ми, я не навчався на комісіях, але в тому числі Георгій Віталійович, ви, Оля Петрівна, всі вирішила комісія, це Микола Олєгович, вирішили, що піднімаємо ставки на одиницю. Було 4 комісії. Ну, попередні ви були, ви ж не отрицаєте, що правильно. Тоді, коли поспілкувалися з людьми, ситуація змінилася. Чому? Прикинули, що, що ми втрачаємо. Тобто люди також не захотять обробляти ту землю, зв'язано не тільки з цим, з повишенням дизеля, гербіцидів, умов праці, погодних умов. Того таке рішення в даний час розглядаємо як рекомендація. Я звоню. Телефон забув. Можна об'явлення? Вчора збросили роботу з аудиторської компанії. Вони зробили скриншот ваших проєкту рішення. Там було 0,5. Можу показати. Тобто я буду обращатися. Ну, в чому проблема? 0,5 осталось. В чому проблема? 0,5 на единицу ви справляєте. Не проходьте, сидіть, коли пішли, то сидіть. 0,5 залишилась ставка, ніхто вам не піднімав. Отлично. А зараз може бажання поміняти. І ще 20 хвилин назад було те саме. Та не було такого. Я спокоєм, ні. Юрій Віталійович, проєкт не означає рішення. Давайте я візьму. Проєкт одне, а рішення може бути інше. Я ще раз хочу сказати, що за день ви зробили і справили ночі. Займайтесь подставою. Якщо подстава, то коли вже в рішенні буде змінено. А в проєкті, будь ласка, можна змінити. Чекайте. Справа в тому, ви ж самі розумієте, рішення голосується з поправкою. Але питання, яке стосується особисто вас, як було, так і залишилось. Ніхто на одиницю не піднімав. Так я откуда знаю, може ви другим людям там поізміняли. Вийдемо зараз в поселок, я один чоловік не знає, що ви тут робите. Чекайте, чекайте. На сайті дивитесь, Прозор, знаєте, де знаходиться? Знаєте, де знаходиться сайт селищної ради? Будь ласка, дивіться. На сайті 26.05 зараз я ось в регуляторній політиці. Ставка цю, яку я зачитав. Зайдіть, будь ласка, на сайт і на сайті продивіться рішення. При чому тут ваше рішення 0,5? Ви робите єдиницю. Та не зробили єдиницю ніхто. Така на мені, що ліпіло. Одиниця і була в травні насіла. Одиницю просто не зрозуміло. Одиницю ми перші 4 комісії, коли було, враховували, що буде одиниця. У зв'язку з тим. Може так Тимур і хоче, щоб єдиницю, а ви зробили 0,5. Так, випадок свій. Просто пропустив чоловік, коли було 0,5 і на протязі тих років було і зараз 0,5. Ні, один. І прошлий рік було 26.05. У нас ось на сайті висить 1%. Та чому в Кропивницькому 0,3 їм вистачає? Більше ресторанів. Більше. Чача, грузинський. В Рубуському білі заможні ще. Так, заможні ще люди. Метал. Метал не взяв. Давайте повернемося до проекту денного. Шановні депутати, ну, по-перше, ви ж розумієте, що слово надається помічнику тільки з дозволу. А ви прийшли і робите голову. Я звиняюся. Просто я скажу доповнення по земельному податку. Чому комісія запропонувала на засіданні комісії ставку одиницю? Тому що по трьох населених пунктах ставка була одиниця, а по двох населених пунктах було 0,3. Тому комісія просто рекомендує до сесії одиницю, але основне рішення приймають депутати. Чому я зупиняюся? На 0,7. Я доповнення до цього Скарбіна Миколаївна Сергій Сергійович, я підтримую дійсно їхні всіх свідків. На початку в кількох місцях ми дійсно задали
як один відсоток. Але врахувавши, які події відбуваються в нашій державі і взагалом, аналізуючи сухий таршик, що дійсно там люди приходять до осібники. І може це наше рішення, помірний податок, призведе до того, що більше стане таких людей, які не в Польщу поїдуть. Одноосібник, це розумієте, це спосіб життя, це не таке тут розбагачення. Одноосібники – це 70-80% овочі, фрукти і молоко на ринку. Так що я це згідно статистики. А нормативно це все, якби сказати, що я буду підтримувати 0,7. Витрати, звичайно, технологічні зростають зараз. Кажуть, що ціни на зерно піднімаються, але піднімаються і технологічні витрати. Ніхто зараз по старинці не працює, всі стараються дотримувати сучасних вимог, тому що по-іншому врожаю не буде і доходу не буде. Все, дякую, я буду підтримувати 0,7. Я хочу, як зараз, це дійсно, бо мені всі говорять, що це конфлікт інтересу на сьогоднішній день, якщо зараз по цьому питанні, в мене виникає конфлікт інтересу. Чому? Тому що я являюся одноосібником, не сплачую податок, для даного питання участь в обслуговуванні платежі. Назвіть, будь ласка, ще раз в цифрах оце, щоб люди поняли, про що ми говоримо. Ні, люди цього не чули, я це не записував, це було до сесії. Що саме? В цифрах, скільки платить одне село, скільки друге, щоб люди поняли, що там невелика сума, що це саме. От... Сума, підняття, зовсім, якщо брати. От назвіть це в цифрах, це на камеру це не сказано. Ми піднімемо на 168 тисяч. Це ні, ви в сумі за один пай, за один цей гектар. 1700 гривень за 20-й рік у селах від нормативно-грошової оцінки землі. Село Люшнівато, ставка 0,3. Ціна за 1 гектар 61 гривня 55 копійок. Ціна за пай 200 гривень 0,4 копійки в год. Село Сухой Ташлик, ставка 0,3. Ціна за 1 гектар 96 гривень, ціна за пай 415,68 копійок в год. Село Капітанка, ставка 1%, ціна за 1 гектар 296,46 копійок, за пай 1283 в год. Село Пушкова, ставка 1%, ціна за 1 гектар 370 гривень, ціна за пай 1890 гривень в год. Село Ліповенки, ставка 1%. Ціна за 1 гектар 343 гривни, ціна за пай 1354 гривни. На даний етап, якщо в 0,7 ставки приймати по всім селам, то, звісно, Капітанка, Пушкова і Липовенка, у них буде мінус доходу. А село Люшнівато і Сухой Ташлик – ну, воно переплює загально. Але ну, це всередині, як їх надходжень не буде, підняття шановні за колеги робітної плати мінімальної, ми будемо мати проблеми. Шановні колеги, але дивіться. Місцеве самоврядування, тобто депутат. І може держава підняти, яким чином збільшиться оцінка землі і збільшиться відсоток. Розумієте? Держава зараз, кабінет міністрів, прийме рішення, що гектар стоїть не тисячу, а півтора. І порахуйте, скільки збільшиться, бо від оцінки землі йде. Так що давайте ми цей фактор. Ні, цей фактор теж був врахований. Фактор не тільки це врахований. Те, що в нас за акцизка забрати. Те, що в нас... Ви не зрозуміли. Земля сама може збільшитись. Я зараз не про землю, я просто про бюджет. Ми просто про бюджет. У нас не одне урегульовуємо, а друге в нас питаються забрати. Тому збільшиться – добре. Президент зробить так, чи Кабінет міністрів, чи Верховна Рада буде голосувати за збільшення до 80 доларів з гектара. Для когось добре, для когось ні. Самі розумієте. Тому зараз знайшли консенсус для того, щоб врегулювати позицію одноосібників, так, які не легкий труд і враховуючи погодні умови в цьому році. Тобто ми взяли таких, дивіться, ми взяли на сьогоднішній день таких три фактори. От які. Прошлий, вчора. Була зустріч із одноосібником, перший фактор. Вони найбільше одноосібники. Так, саме найбільше. Ми пропонували один фактор, 0,5. Комісія земельна пропонувала 0,1. Так? 1%. Фінвідів прорахував
сказав, можна вийти на 0,7, то давайте ми вийдемо цей 0,7 середини. І нікого не будемо тратувати. Це на 2022 рік. Да. 2021 рік не змінився. Ні для кого. А врегульований тільки в меншу сторону капітанка Пушкова Липовенко. Змінчили сухий та шлим. Коротенько, ще один фактор. До цього, наприклад, до об'єднання громади, ці території існували при таких податках і перекривали соцсферу і все. Так що тут я не знаю, чому. По сухому та шлику садочок був, здається, яка там позиція, на чому? Садочка в нас не було, бо в нас школа комплекс. Комплект, так. Да. Тому, так, да. Садочка не було, звичайно, так. Да. Ну, звичайно, значно, бюджет, ясно, що не забиралося, вона йшла на розвиток громади. Так само в цьому році нічого не помінялося, так садочок і залишився у школі, школа комплекс. Але що він перейшов так, вже школа йде. Ну, дивіться, ви знаєте, до, чому на перший рік ваш. Знаєте всі прекрасно, що лікарня на балансі нашому, ми сплачуємо зарплату. Коли все-таки відборемо ту позицію, що первинну ланку ми заберемо до себе в громаду, тоді ситуація зміниться. Ми будемо заробляти самі на себе. В даний час нам виходиться від 9 мільйонів тільки лікарні. Це я не кажу обладнання, це нічого не ремонти, нічого не було по факту. Тобто, ми б жили, можливо, краще, якби ну, була в нас лікарня раніше ще. Ну яка для пропозиції? Давайте подивимося. Ну пропозиція, моя пропозиція все-таки урегулювати в даний час на 0,7%. І у нас буде час для розгляду цього питання. Підніметься нормативна грошова оцінка. Добре, зменшиться, збираємо 5 сходки і поняття, люди добрі. Або ми живемо просто на зарплати, або все-таки профіцит повинен якийсь бути. Так що, ну, моя особисто. Таке питання. Ви ж, якби тут депутати ж вони всі не можуть бути фахівцями в цьому землі, правильно? Тобто ви вивчали ці всі комісії, вивчали, щоб просто людям було зрозуміше, як голосувати депутатам. Шановна колега, в принципі, пояснила, що як, щоб і людям було зрозуміло. Тобто одноосібників устраюють процентна ставка 0,7. Так? Якщо брати одноосібників, їх не завжди влаштовувати 0,3. Але на компроміс. Ну то, що ви знайшли цей компроміс 0,7, так? Так, так, так. Чому? Ми будемо для них важкувати заплатити вдвічі, але не втричі. Ну ми порахували кошти і у нас виходить 0,7 не зменшується. В середньому не зменшується. Чому ми ставили ставку одиницю максимально? Для наповнення бюджету, для того, щоб робити і асфальт, і все. Для того. Ну, вигравали. Понятно, але ж люди голосували, вибирали нас для того, щоб ми їм допомагали, не поповняли бюджет. Ну, бюджет це ж тепер якби проблема селищної ради, або в основному, типу, думайте, якщо робити. Валерій, але ж не все йде зараз на моєму місці. Ну так, ми ж не можемо направлятися в тому. Ми не фахівці в цьому, я маю зробити, щоб розібратися, чи підходить до осібників така ставка. Юрій каже, 0,7, так, їх задовольняє. І вас так само, я маю зробити. У мене вчора була зустріч, це вчора була зустріч. Вчора була зустріч, а ну ти тоді їх присоєдняв їхати, ти ж їм обіцяв. Вони, кстати, просили наступну зустріч вас пригласити, щоб ви обіцяли золоті гори, а так ви. І молодого бумаги. Не, ну краще не звучало. Чого не звучало? Він казав правду, жити для поганого посуду, а там побачили. Дивіться, ще додатково. Одноосібник ще й сплачує податок з прибутку. В нашому випадку ще додатково 370 гривень на кожен гектар. Із них також 9% в 60% досить. Так, не говорю далі. У вас точно цей конфлікт інтересів. А що тут дві інтереси? Це податково. А що, він одноосібник, він знову пристань платить? Я був пристань платити. Куди платить, він знаєте, куди капітанські діти пішли? Так. Оце він патріот. Ні, ну він того і парк громади капітанські. Шановні депутати, по які питання? Одні в Кіровоград пішли, інші збираються в ліцей. Сьогодні два чоловіка з капітанки вже хочуть іти. Дякую за допомогу. Що ви проводите роботу? Сергій Сергійович, ситуація після зборів, коли я був присутній, змінилась категорично. У нас проблема не в дітях, не в школах. Проблема в самих нас. Ми дискусію ведемо
на публіку, розумієте, дискусію, а всі, і всі підбурюють. Да. Якщо діти пішли, якщо діти пішли за межі, шановні депутати, до даного питання рішення. 07, пропонується 07, ваші увазі. Прошу до уваги внести зміни в цьому ж графі про 07. Для фізичних осіб. Так. Для юридичних ми залишаємо ставку 1%. Для фізичних осіб нормативно-грошову оцінку, яку проведено та не проведено, ставимо ставку 0,7. А для юридичних осіб залишається ставка, яка була. І постійне користування залишається те, яке було прийнято. Тобто зараз на даний момент ми йдемо на поступки саме одноосібникам, фізичним особам. Не тільки, ми не піднімаємо, не загилюємо ставки і юридичні. То, що було просто 12, так і лишили. Могли ну, а нема куди. Треба було б загалювати. Я ж дозвіл це сказати. Всі інші ставки зачитувати? Ні. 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 Навіть на уровні навіть змінюємо. Повторіть, будь ласка, ще раз ставку, що стосується підприємця Акімова Тимура Тимуровича. У нас навіть в попередньому році, ну, це саме по нерухомому майну. В попередньому році він про це не знав, не було відеозйомки. Зараз так, саме була ставка 1-1-1. А на сьогоднішній день 0,5? Зараз, на даний момент, рішення приймалося в 20-му році Побузької селищної ради. Рішення на даний момент чинне. 0,5 оставив. Суб'єкти господарювання зараз на даний момент сплачують по тому рішенню, яке було прийнято в минулому році. Тільки що зайшла на регуляторну службу, де висить ще до сих пір проєкт рішення стосовно 21-го року, ну, тобто в минулому році ми приймали на цей рік ставка така сама, 1%. Вона не переглядалася, яка була 1, така і є. А чи я не можу зрозуміти, він так сильно варить? Ну, в нього отаплюється приміщення, а Лужков йому безплатно дров завіз. Що, він не хоче, ще це його людин платити. Шановні депутати, в кого буде ще питання? Нема. Дуже дякую, прошу голосувати. Хто за проєкт? Мені можна, нема конфлікту. Немає. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дуже дякую, рішення прийняло. Про встановлення ставок єдиного податку на території Побузької селищної ради Волинського району Кіровоградської області. Інформує Наталя Васильовна. Проєкт рішення про встановлення ставок єдиного податку на території Побузької селищної ради Волинського району Кіровоградської області. Керуючись статтею 143 Конституції України, статтею 25 пунктами 24-28 частини 1 статті 26 статтями 59 та 69 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, статтею 10 та 293 Податкового кодексу України встановити ставки єдиного податку на території Побузької селищної ради Лаванського району Кіровоградської області. Перше. Для першої групи платників встановлюється ставка єдиного податку у розмірі 10% від розміру прожиткового мінімуму для працездатних осіб, встановленої законом на 1 січня податкового звітного року з розрахунку на календарний місяць. Ставка єдиного податку для другої групи платників встановлюється у розмірі 20% розміру мінімальної заробітної плати, встановленої законом на 1 січня податкового року з розрахунку на календарний місяць. Затвердити положення про єдиний податок згідно додатку номер 1. Визнати такими, що втратили чинність рішення органів місцевого самоврядування згідно з додатком 2, оприлюднити дане рішення відповідно до вимог законодавства. Рішення набирає чинності з 1 січня 2022 року і контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію селищної ради з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва. Можна знову у цифрах сказати? Да. Для першої групи це буде 227 гривень на місяць, для другої групи 1200. А було, було. А було. Було 227, а для другої було 600. Перша не міняється, а друге, да, друге теж звели ще цифри.
статистику по селищних радах, в некоторых и было по 20, в некоторых сільських радах. Лично по нашим было 10. А решили, чтобы уже было всем знаково 20. Ухожу в тень. Петрович, так он не вирішує. Шановні депутати, кого ще будуть такі питання по наставникам? Я думаю, всі знають, що така шарова група. Поясніть. Широка? Вже ж сказав. Перша і друга група, що роз'ясніть, роз'яснення. Щоб люди розуміли. Хто відноситься до першої? Я не знаю. Я не підприємець. Кожен податківець знає. Як оформлений підприємець? Так, підприємець. Третій, я знаю, що не підприємець. Це друга група. Вище 7 мільйонів на рік – це третя. Наприклад. Це я знаю просто. Хтось сказав отак. Підприємці твої не мовчають. В кого конфлікт інтересів можете утриматись? Третя група. Разні групи є. Шановні депутати, кого кожне питання? Не мовчати. Питань нема, дуже дякую. Прошу голосувати. Хто за проєкт рішення? Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дуже дякую, рішення прийнято. Про внесення до рішення сесії селищної ради від 24 грудня 2020 року номер 60 про затвердження структури та численності апарату Бутузької селищної ради та її... Про встановлення ставки транспортного податку на території Побузької селищної ради Голландського району Кіровоградської області. Інформує Рибоконь Олена Володимирівна. Вашій увазі пропонується проєкт рішення про встановлення ставки транспортного податку на території Побузької селищної ради Голландського району Кіровоградської області. Керуючись статтею 143 Конституції України, статтею 25 пунктом 24-28 частини 1 статті 26, статтями 59 та 69 Закону України про місцеве самоврядування, статтями 10 та 267 Податкового кодексу України пропонується встановити на території Побузької селищної ради Голованівського району Кіровоградської області ставку транспортного податку з розрахунку на календарний рік у розмірі 25 тисяч за кожен легковий автомобіль, що є об'єктом оподаткування відповідно до пункту 267.2.1, пункту 267.2 статті 267 Податкового кодексу України. Затвердити положення про транспортний податок на території Побузької селищної ради. Визнати такими, що втратили чинність рішення органів місцевого самоврядування згідно з додатком 2. Оприлюднити дане рішення відповідно до вимог законодавства. Рішення набирає чинності з 1 січня 2022 року. Даний податок, він встановлюється згідно законодавства. Тобто ми на своєму рівні нічого не приймаємо, це все згідно законодавства, згідно статті 267. Це що, запорожці машини чи які? Які це машини? Ну, за нові машини. В об'єктному податкуванні є легкові автомобілі, з року випуску яких минуло не більше 5 років, включно, та середньоринкова вартість яких становить понад 375 розмірів мінімальної заробітної плати, встановленої законом на 1 січня податкового звітного року. Базою податкування є легковий автомобіль, що є об'єктом оподаткування. Ставка податку встановлюється з розрахунку на календарний рік у розмірі 25 тисяч за кожен легковий автомобіль, що є об'єктом оподаткування. Платниками транспортного податку є фізичні та юридичні особи, в тому числі і нерецензенти, які мають зареєстровані в Україні згідно з чинним законодавством власні легкові автомобілі, що відповідно до пункту 267.2.1 пункту 267.2 статті 267 є об'єктами оподаткування. А яка в нас мінімальна заробітна плата? 6 тисяч на даний момент. Ага. Це значить більше мільйону. Це все, що й було. Це згідно законодавства. Купили джип, 5 років платиш податок 25 тисяч. З нуля. Цього році може змінитися. Це з нуля. Це з нуля. Це нас попали. Це те саме було. Ні, не попали, не бере нові машини. А я не беру нові. Кредит, кредит беру. Того всі беруть з 2013-го і нижче. Щоб не так, шановні депутати, хоч питання. Хто за? Групи на другі. Хто проти? Хто утримався? Дуже дякую, рішення прийняте. У вас нова машина? А? Ви вже не виконали? Ну платите податок?
Що ж отрималося? Про внесення... Він має як про Бентлі купити. Селищної ради від 2020 року номер 60 та чесності апарату Побузької селищної ради та її виконавчих органів з 15 лютого 2021 року. Інформує Петрук Оксана Анатольовна. Шановні депутати, 24 грудня, коли ми приймали бюджет, ми приймали штатний розпис. В штатному розписі, згідно консультації із відповідними органами, у нас були виявлені недоліки. Так як в апараті у нас було спеціалісти в кількості 9 осіб і головний спеціаліст в кількості 1 особа, прописано із назвами, хто за який напрямок відповідає. Там спеціаліст першої категорії з надзвичайних ситуацій, спеціаліст першої категорії по обліку військовослужбовців і так далі. Ми зараз проводимо штатний розпис у відповідність і прибрали їх назви, і вони у нас просто звучать в апараті. Спеціаліст першої категорії в кількості 9 осіб і головний спеціаліст в кількості 1 особа. Тобі штатка у нас не збільшується. Також у нас ми вводили 20 осіб минулої сесії, я пояснювала, але сказали виносити його на Григорій Віталійович на сесію. Ми вводили 20 осіб по благоустрою, ми хотіли їх забрати в селищну раду, так як департамент фінансів нам не дозволив і не відкрив КЕКВА. Ми їх зараз знову виводимо, тобі ж у нас збільшилась тоді штатка на 20 осіб, у нас було 67,5 одиниць, ми додали 20 осіб, це у нас 87,5 одиниць. І зараз ми знову забираємо цих людей, знову у нас залишається 67,5 одиниць. І так як у нас є господарська група, яка відповідає за утримання адміністративних приміщень і в Капітанці, і в Побузькому, де знаходяться наші старости, нам рекомендували ввести завідуючого господарством, який буде відповідати за сторожів, за опалювачів, за прибиральників, тобі ж цей завідувач господарства, він буде відповідати за роботу всіх, хто є в штаті у нас по громаді. Ми його вводимо, але штат у нас не збільшується. Тобі ж у нас була одна вакансія землевпорядника, ми його прибрали і оставили завідувача господарством. В нього менша заробітна плата в цієї людини, ніж у державного службовця, і я думаю, що від цього... А що це за людина? Це певна людина, під яку різки. Ця людина – Будулак Євгеній Анатолійович, який є зелемовець. Шофер? Він скорочується. Але самі підати. Ні, почекайте, ну 67 одиниць залишається. 67,5 одиниць, так як було 24 грудня 2020 року прийнято, так вона й залишається. Ну, шофера нема, він там буде займатися. Тепер займається, має там інше подивитися. Він буде їздити по селам, де є по благоустрою навіть ведені люди, він їх буде контролювати. А можна його попросити наперед, як ми затвердимо, щоб він заїхав то, де будинок культури. Та й оцей пад, щоб подивився, та там, щоб випустили, не можна? Ну, він ще не призначений, ми ще тільки будемо, як у те людина призначена. Щоб той пад випустили. Кого там уже косять сіміром? Я вчора літав там отаку. Та не встигай, одне викосили, друге зараз. Я розумію, це контролюєте. А навіщо ж нам тоді старости по селах? Яка в них функція, що вони роблять? Ну, старості зовсім інша функція. Вони, ну, яка інша функція? Вони здійснюють... Рушником прив'язав. Свої посадові обов'язки згідно посадових обов'язків, які їм були доведені. Нема старості. Чому їх сьогодні немає одного старості на сесії? На відпустку, розказую, одна староста у нас конкретно відпустці, друга староста відпустці законній, і Павло Григорович на операції в Києві. Ну, тобто й заміщає? Я заміщаю їх особисто. Вас так багато не хватить, напроти. Хватить, не хватить. Не знайте ви мене. Сама на все. Прошу. Шановні депутати, по які будуть цитати? Цікаво, в мене є питання. Цікаво, скільки обходиться громаді удержування керівного апарату в сумі?
Я понял, 12 мільйонів. Понимаете, что нам скажут? Рентабельно вважається утримування, коли на кожного громадянина громади не більше 500 гривень витрат на утримання апарату. Порахуйте, скільки в нас. У нас ще додати треба? Туман вода якийсь. Ні. Ні, в нас два рази перевищує. На кожного жителя 500 гривень. О, подождіть, шановні депутати. То ми пройшли раз, собі ж не були ще депутатами, складався більше. А цей рік воно прийде все тим по-другому. По кожній отрасі візьмемо кошторис і оплати, і будемо його дивитися. І цей проєкт рішення в нас буде за 10 днів, я надіюсь. Ми пройдемо по кожному. Скільки оплат, штат, оплат. Можна дати премію за. Тобто ми помилково прийняли рішення про 100% премії. Ми не були депутатами, розробляли зовсім другі люди. І так у нас воно так вийшло. Повірте мені, там нормальні суди. Ближче до людей, до народу. Ніхто вас і змоги не забирає на сьогоднішній день. Ну то таке. То дійдемо. Я ж доповідав по бюджету. 12 місяців. Ну, зайдіть, подивіться, там все виписано. Там подивимося деклараціями, хто скільки тут розробив. Ви ж можете мене спитати прямо тут відкрито, скільки я заробляю. Ми не маємо права цього. Ну а я вам скажу. Не треба. Ви жінки кажуть. Не треба. Ви в кінці року спитаєте. Добре. Тут стоїть питання про якість роботи за високу ціну. От мене цікавить, чи отримала пані Наталя Лозинська за роботу по створенню програми економічного розвитку? Стратегії. Стратегії економічного розвитку, так. За ото, я не буду, її можна назвати... Ні, за це не отримала. Не отримала. Тобто ви вважаєте, що це недопрацьоване те питання було, так? Ну, вона не отримала премію за це. Ага. Там вона дійсно недопрацьована була, тому що ви зауваження замітили. Так, бо там дуже дивно, тут рішення приймається про зняття з балансу будинків культури в Липовенькому і в Пушково, і тут же депутати голосують за прийняття цієї програми, де написано виділити кошти на реконструкцію іменно будинків культури в Пушково і в Липовенькому. Ну, і ми затвердили. Ви ж почули, що програма допрацюється. А цифри там взагалі не збігаються. Там дивна, треба було їй дати ту премію, вона гарна на врогу. Ну, вона за цю не отримала премію. Тому допрацьована буде і тоді які питання до проєкту рішення? Ще остаточно звуча цифри, щоб не знала. 67,5. Так, як було 24 грудня 2020. Тобто 20 осіб, які помилково введені були? Не помилково, ми думали, що нам КЕК відкриють, а нам не дозволили. Все пожертвував голова, де їх депутат пішов, так і справляв. І дав спеціаліста слово. Ну пішов на вищу посаду, це теж. Розумієте, взагалі тут повинна бути людина, яка відповідає. Наприклад, пройшла негода. Це староста повинен зробити. От, наприклад, Пушкові був випадок. Занесла дорогу мулом. Її терміново відчистити не можна. Серед ночі туди люди заїжджають, застрягають там все. А повинно або знак покладений, щоб не можна проїхати, або розчищена ця дорога. Там ще треба пройти. Це ви сильно вже в Європу так. А яка Європа? Це життя. Люди вчора сидити маленькі серед ночі. Так, це правда. Вони прийшли до мене, от на вас було пізно, я вибачаюся, я їм дав свій телефон, бо вони в машині покинули, кажуть, мені до голови. Я не знаю, чи не до вас не телефонували ще? Ну, у мене два листа, бо ніхто не дзвонив, два листа було звернення по воді. У вас саме тоді не було, ми були відразу. Так. Я тоді не до вас телефонували, але ми їх виділи на жаль, тому що показали туристи понаходили. А вони, це Притиковський, з'їхали з Києва, заїхали то в Наму. Там Наму, я не знаю, коли там було рейдера, моя дасть Бог, рейдер сьогодні на сухому та шлику гребе. Якщо друг буде їхати, будь ласка, держіться, і я там вже по. Ніяких нема питань. Ви ж самі розумієте, погодні умови нам не дозволяли займатися такими видами роботи. Там ота дорога, що по саду пушки, там треба закрити, там де ж важкі не якось. Там було, так, туди перед машиною обгналися, прийшли як чорти. Ну, буває. І... Оце таке. Шановні депутати, входять питання до проєкту рішення. Уже нема. Прошу голосувати. Хто за проєкт рішення? Хто проти? Хто утримався? Дуже дякую, рішення прийняли. Про звернення до депутата
про звернення народного депутата України Юрія Кузьбита. Відповідно до законів України про місцеве самоврядування в Україні, про статус народного депутата України, Бобуська селищна рада вирішила направити звернення до депутатів, звернення депутатів Бобуської селищної ради до народного депутата України Юрія Кузьбита щодо урядового проєкту закону України про внесення змін до Податкового кодексу України та деяких законодавчих актів України щодо забезпечення збалансованості бюджетних надходжень. Номер законопроекту 5600 від 02.06.2021 додається. Секретарю селищної ради направити прийняте рішення за звернення належністю. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань освіти, культури, охорони здоров'я, фізкультури, спорту, соціального захисту населення та прав людини, законності депутатської діяльності, етики та регламенту. Я зачитаю звернення до депутата, яке ми підготували від нашого імені, скажімо. Шановний Юрій Михайлович, звернення по законопроекту номер 5600. На розгляді у Верховній Раді України знаходиться урядовий проект закону України про внесення змін до Податкового кодексу України та деяких законодавчих актів України щодо забезпечення збалансованості бюджетних надходжень номер 5600 від 02.06.2021 року. 24 червня Комітет Верховної Ради України з питань фінансів, податкової та митної політики прийняв рішення рекомендувати прийняти за основу в першому читанні урядовий законопроект номер 5600. Далі законопроект буде спрямований на голосування на пленарному засіданні Верховної Ради України. На цьому законопроекті, зокрема, закладено форму щодо позбавлення бюджетів територіальних громад в 5% акцизного податку з роздрібного продажу тютюну, тютюнових виробів шляхом перенесення на виробників та імпортів обов'язку сплати такого податку до держбюджету. Для бюджетів усіх територіальних громад України це втрата в 2,9 мільярда гривень доходів. Для Бобуської селищної ради це втрата в 625 тисяч гривень щорічно. Доцільнішим є залишити чинні норми, які ефективно працюють і стабільно наповнюють бюджет громад. Прийняття таких ініціатив про скасування роздрібної акцизу на тютюнові вироби – це відкат назад децентралізації реформи. Це посилення негативних тенденцій, перенесення та вилучення ряду ресурсів громад на вищий рівень, що в кінцевому результаті зведе на нівець всі докладені зусилля щодо децентралізації. Роздрібний акциз на тютюн потрібно залишити на рівні громад в тому, що місцева влада чинно збільшує зацікавлення, ніж центральні органи виконавчої влади. Збирати такий акциз на тютюн і сприяти легальній роботі точок продажу тютюнових виробів. Також місцевий акциз служить дієвим інструментом боротьби з тютюновою економікою та контрабандою. Завдяки співставленню таких даних сплати виробникам тютюнових продуктів загальнодержавний акцизу та місцевому акцизу розповсюджувачів цих товарів через роздрібну мережу можна визначити тютюновий оборот. Прийняття законопроекту 5600 з нормами про скасування роздрібного акцизу та тютюну з причини зростання соціальної напруги та зменшення підтримки з боку органів місцевого самоврядування до дій центральних органів влади. Бобуська територіальна громада звертається до вас з проханням дослухатись до місцевого самоврядування та врахувати інтереси територіальних громад і не підтримувати прийняття законопроекту номер 5600 із нормами про скасування роздрібного акцизу на тютюн, оскільки запропоновані цим проектом зміни розбалансують бюджет Бобуської територіальної громади і погіршать ресурсне забезпечення громад. З цим листом до нас Асоціація міст України звернулася до всіх громад з листом звернення до народних депутатів наших обранців державних з таким рішенням. Чому? Тому що акциз в деяких мірах держава регулює,
податки громад тут в цьому рішенні тільки скасовує податок на тютюн. Тобто для нас це погіршення в 625 тисяч гривень щорічно. Вважаю доцільним від імені вашого, від імені мого звернутися до народного депутата в зв'язку з тим, що це реформа йде в мінус, а не в плюс. Тому прошу підтримати, прошу голосувати. Хто за звернення до народного депутата? Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дуже дякую. Рішення прийнято. У мене ще є інформація. Хорошо. Так, де є? Про затвердження протоколу про результати електронного аукціону з оренди майна. Відповідає Рябоконь Олена Володимирівна. Вашій увазі пропонується проект рішення про затвердження протоколу про результати електронного аукціону з оренди майна. Керуючись Законом України про оренду державного та комунального майна, Законом України про місцеве самоврядування в Україні, порядком передачі в оренду комунального майна, розглянувши протокол про результати електронного аукціону номер LLE001UA2021-0603-8343-8 від 21.06.2021 року з оренди майна, частини нерухомого майна комунальної власності територіальної громади Семетепобузьке, пропонується затвердити протокол про результати електронного аукціону, що додається з оренди майна частини нерухомого майна комунальної власності, надати в оренду частину приміщень, що знаходиться на першому поверсі поліклініки за адресою Кіровоградська область, Голованівський район, Семетепобузьке, вулиця Пирогова, 2А, переможцю електронних торгів КНП, Голованівський центр первинної медико-санітарної допомоги Голованівської селищної ради на один рік. Розмір орендної плати згідно протоколу становить орендна плата на місяць 1635 гривень без ПДВ. Це сюди належать саме ті кабінети, які надаються послуги первинної медико-санітарної допомоги. Це кабінети педіатрії, тобто дитячі кабінети, і ті кабінети, де у нас приймають лікарі-терапевти. Сімейні, так. І на другому поверсі це один кабінет, де роблять щеплення дітям. На даний момент вони перебувають в приміщенні селищної ради без, скажімо так, договірних відносин. Нам потрібно заключити з ними договір для того, щоб поповнювався, по-перше, бюджет, а також, щоб наша КНП Побузька селищна лікарня мала офіційну змову на відшкодування комунальних послуг. Тобто зараз, на даний момент, Голованівський центр первинної медико-санітарної допомоги відмовляється відшкодовувати комунальні послуги. Ну, не все відмовляють. Кого які питання будуть? Ясно, тендер пройшовся. Шановні депутати, прошу голосувати проект рішення протоколу. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дуже дякую. Шановні депутати, ще питання. У нас відбувся конкурс по символіці нашої громади. Були визначені переможці і доцільно ми вирішили, щоб людей нагороджувати, це відбудеться на День Незалежності, будуть люди нагороджені подяками, грамотами, там, цінними подарунками. Всі знали. Ще є питання? Є питання, я думаю, депутати підтримують сільхозвиробники юридичні.
Раз ми говорили, комісії вирішили, комісії по землі. Я б хотів би на наступну сесію, також, я думаю, і ви, будь-яні душі хочете, і всі депутати, запросити на сесію Поліщук Тетяну Андріївну, яка відповідає по юридичних особах по сплаті податків. Тобто, які податки орендарі, які сплачують суму орендодавцям, ним відповідна сума сплачують ПДФО. Це великий кошт, ми тоді з вами рахували, це більше 7 мільйонів. І це нема такого нігде. По Україні таких випадків, як оце в нас, в Голованівському, в цьому районі, іменно в цьому посту. Розумієте? Сплачують 4 тисяч, а фактично платять 15 тисяч. А коли в державі йде війна на сьогоднішній день, кажуть, і вони сплачують 15-1,5% воєнного збору із 15-4 тисяч, то це воєнне врем'я, це не воровство. Саботаж. І я хотів би, щоб Тетяна Андріївна Поліщук запросити її на сесію і пояснила нам депутату. Це таке, будь ласка, якщо... Питання, наступна сесія планується бути. Коли наступна, давайте не на 15, може на 20 дня. Ні, ну відтягувати не стоїть. Ні, ну коли в жінки повучиться, може відпустити. Чому? Бо тому, що зараз піде доплата, десь у 12 місяці ПДФО сплата піде. І тут ми можемо зробити не дефіцит бюджету, а профіцит. І те щось можемо зробити для населення наших. В тому числі повучиться. Будь ласка, поставте це зараз. Я тільки за. Давайте чи проголосуємо і запросимо цю жінку, хай нам пояснить. Та справа в тому, в цьому вимоги немає, вона буде запрошена і вибрати повідомлення, чи 15 сесія, якщо не почесне. Коли навіть комусь, по якому питанню підготують питання? Звісно, звісно. Я думаю, вона підготовить промову, вона підготовить так, щоб все було для всіх зрозуміло. І все на законних умовах, все всі пояснює. Тому це немає ніяких проблем, це можна звернутися до них. Ще які питання будуть? Так, Георгій Віталійович. Ще питання в мене. Капітанська школа 150 тисяч, які мали бути там на ремонті. Це залишки державної субвенції, вони проголосовані радою нашою і затверджені департаментом, як повинно бути. Коли буде вона реалізація і якби засвоєння тих коштів? На цьому році 100%. Руки, не 7 рук у кожного. Закінчили все одні об'єкти, переходимо на зовсім. 1 вересня вже... До 1 вересня запросіть начальника відділу, будь ласка. Так, річ у тому, що я сказав, це не то, що сума просто так. Я пам'ятаю, 400 тисяч на Побуцький ліцей, 125 Пушково, 125 Спіка, 20 Ташнівада і 150 Ташнівада. Пушково і Сухий Ташлик, ремонтні роботи закінчені. Сухий Ташлик. Ну, я сказав, Сухий Ташлик. А Сухий Ташлик не закінчений? Чого? Це скважина немає. Ну, скважина так. Це експлуатації вони пушені? А в капітанці ще нічого, крім того, що... То не закінчені? Так, так. І всі треба фінанси на це виділити, ніяких проблем. Наталія Васильовна, Григорій Віталійович, по скорці. По капітанській, по 150 тисяч, так, як там на світанні стоїть. Гроші є виділені, як принесуть документи, договори, акти виконаних робіт, буде все сплачено. Ні, просто, що ви сказали, 1 вересня. Пожалуйста. Справа в тому, що до 1 вересня роботи будуть закінчені, не переживайте. Це я казав і на зборах, і кажу вам. А по сухому? По харчоблоках, що там, по 50-49 тисяч. Здається, вже проплатили. Проплатили. Да. А вода коли буде скважена? До 1 вересня буде в сховати штуку? Туалет будуть працювати? Чи одна там з балії наливати, як наливали? Як 20 років підряд мається бути? Да, да. Ні, буде скважена. До 1 вересня? Так. Це ви серійсь лічно займатися цим питанням. А що це є лічно? Ви займаєтеся? Проконтролюєте, що це да, ви з брилля, я кінець буду займатися. З брилля? Це жутко. Мені тільки вчора Пушкову заплатили, щоб ви знали. Та я знаю, тільки вчора заплатили. Я вам навіть встану і подякую за Пушкову особисто. Ви знаєте, що перекинули кошти, підготовили документи, перекинули кошти, тоді людина приступає до другої роботи. Він же ж не може платити весь урок. А другим ми не довіряємо. Просто щоб на 1 вересня вже там запустити по сухому. Я на свій опит розбиваю. Відповідаю особисто. У вас є водичка? З пушкою? Да.
Я ж хочу, щоб і в сухому було, то ми його круг. От якщо в сухому, то не поставлені, і все скажемо собі. Чи можете за ліцей добитися? Так, скажемо на нас. Скажемо на нас. Ну там більше треба, там десь ні. Шановні депутати, Олена Володимирівна, вам слово. Наталя Васильовна, ви мені. Шановні депутати, дане питання просто для обговорення. Проєкт рішення ніякого немає, він не готувався. Інформаційний, так. На сесію був запрошений підприємець, який орендує на даний момент комунальне майно. Це Кисельов Олександр Анатолійович. Він звернувся до селищної ради що з заявою про розірвання договору оренди 31 травня. 8.06 він отримав повідомлення під підпис про те, що за ним рахується заборгованість зі сплати орендної плати у сумі 8611 гривень. Він також підписався про те, що він зобов'язаний надати відділу комунальних питань довідку про відсутність заборгованості зі сплати комунальних платежів, а також платіжне доручення про те, що він заплатив саме оцю суму 8611 гривень. Це станом на 1 червня. В зв'язку з тим, що місяць приміщення стоїть пусте, але договірні відносини не да. Тому що, по-перше, це навіть договір у нього нотаріальний, тобто розірвання повинно бути нотаріальним. Але поки він не надасть нам довідку про відсутність заборгованості зі сплати орендної плати, а також довідку про відсутність заборгованості за комунальні платежі, ми не зможемо підготувати проєкт рішення, а також акт приймання передачі даного майна. На даний момент майно пустує, борг накопичується, від підприємця жодних рухів немає. Тобто він там нічого не займається, ні. А сума накопичується. Він сказав, що він знявся з підприємницької діяльності, але договір не розторгнутий. Зв'язку з тим, чи є заборгованість. Він знає, що звісно знає, він отримав повідомлення під підпис з вказаним розміром заборгованості і про те, що він зобов'язаний надати виписку від нашого комунального підприємства, а також Кіровоградобленерго, що у нього немає заборгованості ні за світло, ні за водопостачання. І ви поки не розтонете, не можете теж його комусь ні. Дати? Ні, звісно, ні. А назвіть, будь ласка, об'єкт, де він знаходиться? Бивше на шаря. Що там, не підвальний повністю? Ні. Ні, воно не повністю. Його в тому, що він теж. І наша ляба не заплатила за воду. А він каже, що це не його подар. І коротше, отак воно. Нема різниці, не сплате, борг росте. З юридичних умов ми не можемо розірвати договір, поки не сплате. Ну, це не надо. Звісно. У нього в договорі прописано, що він зобов'язаний компенсувати комунальні послуги. А договір з якого року? Нотаріальні. Відколи шановні депутати, у кого будуть такі питання до інформації? Визвати його сюди? Да. Визивали він сьогодні. Так як ні одна сесія без ліцею не обходиться, я не конкретно про ліцей, а про вулицю Шкільна. Навіщо демонтували лежачі поліцейські коло школи? No. І тепер там просто траса. Вся капітанка їздить тільки по Шкільні. І всі остальні, хто кому треба на Строїтельну, ще кудись тільки по Шкільні, бо то саме менше саме ям, і діти там так і продовжують ходити. Чому демонтували? Три їжачі поліцейських новеньких лежить в Олександрів складі. То з них треба почати, а не з Первомайської. Просто тут проїжджий, просто іде поток машин. Що мені буде диктувати, як мені куди що ставити? Ну, побажання я ж послухав.
Я ж хочу, ну що ж, як ми зараз, ми і так поставили, зараз дорогу розбито, а поліцейський лежать, ще я мив пояс. Те саме зроблю тут, мене тоді взагалі ніхто не питає. Ми підлатаємо дорогу і поставимо лежачі поліцейські, як вони були, тільки формату резина. Да, от в тих самих місцях. Здається, на сесії вже говорилося і про розмітку, мабуть, навесні ще. Таке питання вже. Розмітка, хто робить розмітку в дощову погоду? Хто мені буде сказати? Ні, просто ж піднімає. Погода дозволяє, краска в нас є, фахівці для нанесення краски в нас теж є. Так що дякую за слушні зауваження, і вони прийняті до роботи. Так, Олександр Дмитрович? Які ще будуть питання? Дощову помогу займаються цими роботами Укравто. У них спеціальна технологія. Це впаде на місцевий бюджет. І потім все одно впаде на місцевий бюджет, тому що всього присвітить. Депутат сусідний хорошо малює, не може зробити. Це дуже така робота, я не візьму. Пенсликом дуже довго зерно малювати. Шановні депутати, всі питання розглянуті. 17-ту сесію 8-го скликання бажати закрити.